У Тлумачі за ініціативи районного відділу культури відбулася щорічна виставка новорічно-різдвяної атрибутики. Народні майстри з сіл Буківна, Остриня, Бортники, Підвербці прибули до районного будинку культури, аби вже традиційно позмагатися у вправності в'язання дідухів. До імпровізованої робітні приєдналася і моя колега Галина Філіпова. Сніпок житнього або пшеничного колося, мабуть, саме так і виглядав перший дідух в історії нашого народу землероба. Тепер ми його сприймаємо як обрядову прикрасу, а майстри народної творчості виплітають справжнісінькі дивовижі з колосків, мирту, сухоцвіту. Для того, щоб створити дідух, потрібно обов'язково взяти спочатку василюк, багато квітів, льон, овес, жито. Роблять дідухи із вівса, самого можна зробити, з пшениці і житній, а можна поєднувати ці всі злаки. Назва «дідух» підказує все ж язичницьку основу обряду. Патріарх родоводу, що підтримував дідівський закон, сам уже став традицією, яка, на щастя, дуже швидко відновилась з настанням незалежності України. Оксані Рибчин допомагають у роботі чоловік і свекруха, а найбільше – син Богдан. Любов до усього природнього, земного майстрині привили її батьки. Коли я сідаю плести перший дідух, то, звичайно, я звертаюся до Бога, щоб мені Бог в цьому допоміг. І перша молитва, яка є, це «Отче наш». А потім вже поступово, коли ми робимо дідухи, то колядуємо. Важко знайти писемні відомості про правдиве походження дідуха. Тепер він повністю адаптований до християнських вірувань. Люди в'яжуть снопики з хорошими думками, іншим на радість і для себе користь. Робимо я, жінка, теща. Заготовляємо літом, все літом заготовляємо. Починається з місяця, кінець травня, початку червня. Йде овес, жито, пшениця, сухоцвіт сіємо, потім теж сушимо. Перед святою вечерею до хати заходить господар, віншує родину і ставить дідуха спочатку на столі, а потім біля образів. Це дуже гарно і урочисто. А по святах на стрітення господар має спалити дідуха перед брамою і чекати відтепер за рік, каже Роман Горбик з села Бортники. А попелом дідуха треба обсипати усю господарку. Дідухи виробляю із своєю мамою, вона мені передала це ремесло. Дідух складається із 12 снопків, це так як 12 снопків, 12 апостолів Ісуса Христа. Кожна сім'я має якесь своє бачення, свою творчість, але все-таки дотримуються вони тих єдиних правил, що у дідуху має бути жито, овес, пшениця. І мистецтво живе, і думаємо, що буде жити вічно, бо тому що це і дух наших предків, це є наші традиції, це є символ добра, достатку, єдності родини, віри в краще майбутнє. Дідухи, павуки – традиційні символи Різдва. І як добре, що є такі люди, які не дають занепасти цим ремеслам.